Dobro, друзья, я поготовлю. Окей. Ого. Все, що ви нас краще бачили. Всім доброго ранку. Проснулися? А ні. То не сприймається. Проснулися? Так. Один точно. А ми не бачимо ваших рук. Окей. Дракон чекає. Ви ж як? Ви ж розумієте, що ця тваринка така непроста? Добре, друзі. Власне, хотіли би представитися. Приємно, що бачимо тут справді багато друзів, колег. От, не всі, можливо, знайомі. От, мене звати Роман, я працюю в Critical Services, Security Group. Також паралельно виконую зараз роль Security координатора в відділі Дріфа. От, сьогодні з моїм другом Миколою ми вам розкажемо про проєкт, який ми пишемо. Ми його назвали проєкт Dragon. Це використання Artificial Intelligence Security. От, Микола, представишся. Так, звісно. Якщо мікрофон працює. Так. Мене звати Микола, я працюю в відділі Information Security Application. Цей відділ належить до інфраструктури. Ми займаємося створенням рішень. Інфраструктурних рішень для, в даному випадку, нашого чудового проєкту «Дракон». Відповідно, якраз фундамент – це якраз до нас. Дякую. Окей, власне, такий перший слайд, знову ж таки, під час цієї презентації ви будете бачити певні приклади реальних атак. Ми ніяким чином не закликаємо вас повторювати ці атаки в несанкціонованих цілях. От, знову ж таки, це лише в навчальних цілях, щоб ви могли це використати для роботи, звичайно, з дозволу, з законодавства нашого. Ви знаєте, у нас тепер є кіберзаконодавство навіть в країні. Ось, тому просимо з повагою до цього ставитися. Дякую. Власне, ми з Миколою зараз проєкт Dragon, він dedicated для того, щоб розробляти підходи як для offensive, так і для defensive підходу в безпеці, тобто для нападу і для захисту. Оскільки штучний інтелект – це тема дуже глибока, і ми вирішили в цій презентації показати приклади, власне, defensive approach, тобто як ми його використовуємо для захисту. От, знову ж таки, я думаю, дехто з вас подумав, так, камон, мене от ніколи не зламували, ну, серйозно, хто мене буде зламувати? Я думаю, ви глибоко помиляєтесь насправді. Мене зламували не раз, я думаю, вас також. От, я думаю, кожного тут зламували не раз, можливо, про це ви навіть не знаєте. От. І насправді це навіть не питання, чи вас зламували, а коли вас зламали. От, для цього, до речі, є такий чудовий сайт. Ви можете навіть зараз буквально набрати цей сайт і перевірити, чи якісь з ваших аккаунтів колись зливали. От просто можете зробити свій емейл і вам скажуть, чи то... Я чекаю, що вже не можу просто говорити. Женя, що не йде, добре. Обов'язково номер карточки, всі дані. І пароль не забудьте за емейл вести. Окей. Добре. Також, власне, ми зараз орієнтуємося на захисті інфраструктури. От, і для цього нам потрібен спеціальний тулсет. Тут буде спікер розказувати також про такі речі, як сплан. Ми його також використали. Це дуже хороша тулза. Також є ще ряд хороших тулзів. Але очевидно, що кожна тулза має певні лімітейшні. Вони можуть не все. Знову ж таки, ми також, коли підняли стейдж середовище, ми там використовуємо також NetData. Для real-time аналізу даних. Дуже хороша також тулза і зручна. Також, відповідно, однозначно Splunk, супер тулза, використовували для аналізу big data, які відносяться до інфраструктури. Але, от, власне, що не вміють ці тулзи? А ці тулзи не вміють думати. Очевидно, що є певні алгоритми, які задані цим тулзам, вони можуть відтекувати якісь великі лоад системи, коли вашу систему атакують, коли якісь специфічні IP-шки використовуються. Але це алгоритми, чіткі алгоритми задані цим системам. І, власне, наша ідея була в тому, щоб написати проєкт, який вчиться сам, який аналізує типічну поведінку ваших користувачів. І вам не потрібно весь час задавати новий, конкретний, чіткий алгоритм, і насправді це забирає дуже багато часу, а щоб система вчилась сама, визначала чіткі паттерни поведінки ваших користувачів і визначала, коли йде аномалія.
Ну і знову ж таки, я думаю, Микола вже розкаже, що ж таке цей штучний інтелект. Ну, я приєднаюсь до тої подальшої промови і хотів би спитати вас, насправді, як фахівців, просто що на вашу думку є штучний інтелект? Ми багато маємо зараз описів в газетах, журналах, ну це просто якийсь як хай такий величезний. Що для вас, от як би ви от описали? Ну, ясно, що є Вікіпедія, там можна підгледіти, але от суб'єктивно, можливо, хтось з вас, Рома, я попрошу тобі мікрофон, може хтось з вас, дівчата, Аня поможе мені, хтось може дати відповідь, що таке штучний інтелект от, на вашу думку, на, називаємо так, атловський розум? Система прийняття рішень. Ви піднімаєте руку вище, щоб Аня могла вам... Так. Я думаю, це така система, яка в своїй поведінці, її складно відрізнити від поведінки людини. А поведінка людини... Розумної. Бо я думаю, у найближчому майбутньому буде якийсь там суперінтелект, і ми вже можемо його відрізнити від поведінки людини, але він просто буде розумніший. Дивіться, цікаво. Ми говоримо штучний інтелект, але ставимо за основу який? Получається, як приклад, людський? Так, так. Може, ще якісь ідеї є? Хлопці отам ззаду, бачу, приєдналися і дуже багато по очах бачу, є гарних ідей. Просто середовище, яке вміє виконувати певний набір команд. Просто середовище, набір команд. А хто створює ті команди? Це ну, в будь-якому разі має бути, напевно, якась... база тих команд, які є допустимі. Бо як-не-як кожний креатор, створювач того інтелекту, який потрібний для його вирішення проблеми, задає певне обмеження команд. Тому що не потрібно, щоб воно вилазило за якісь певні межі. Ну добре, а чи існує тоді якийсь загальний такий поведінковий паттерн, назвемо його, який може нам в загальному описати щось? Будь ласка, ще питання. Стосовно штучного інтелекту. По факту штучний інтелект – це є набір нейронної сітки. Тобто вона по факту емулює наші мізки і на основі цих сітей робить якийсь, навчається і потім робить якийсь висновок і видає якийсь результат. Сказати, що це Кемпбелі в паранихіветі. Цікава поведінка. Бачите, насправді, якщо чесно, всі ваші відповіді тою чи іншою гранію і питання, вони показують нам те, що є щось, що ми можемо взяти за взірець. Раз. Будь ласка. У мене є пропозиція. Давайте не зловживати терміном інтелект. Давайте. Інтелект. Ну, з моєї суб'єктивної точки зору, термін відноситься більше до психології, релігії, моралі, і так далі, і тому подібне. Більше цінностних якихось там ось таких от речей. Давайте було б більше точно, напевно, говорити про систему, яка навчається. Ну, навчається і... Навчання і інтелект — це, по-перше, я думаю, що ці поняття вони відносяться просто до різних ерій. Навчання більше, скажімо так, таке, що можна описати інтелект, ми не знаємо до сих пір, що таке інтелект. Абсолютно погоджуюсь. Не знає ніхто. Але... Ми пробуємо створити штучне щось того, чого ми не знаємо. Саме тому, що дійсно ми торкаємося з вами зараз не тільки айтішної теми, я хотів би, щоб ми поговорили про все-таки трошки взірець, як воно зроблено в нас. Як ми можемо усвідомити. Я недавно йшов по дорозі, звичайний асфальт, і зловив себе на думці, от будете здивовані. Я не запам'ятовую, що йде на асфальт, який він сірий, але я запам'ятовую камінчик. Я запам'ятовую, там якась ямка була. В цілому мої очі бачать сірий контент, який пропливає, або там як вигляд за вікном, просто проходить щось. Але мозок автоматично пробує виловити якісь цікавинки.
Я хотів поговорити з вами сьогодні про будову мозку. Ми мусимо її хоч трошечки знати, для того, щоб дійсно дати відповідь на питання, що таке інтелект і чому ми називаємо його інтелект. І чому насправді старі системи, старі підходи математичні, просто математичні, відділені від реального світу, вони не зовсім спрацьовують. І чому насправді дуже багато систем, які є сучасні, які є, ну, нібито дорогі, але вони не для людини, ну, атипові. Я не знаю, хто з вас заводив, наприклад, якісь там базу даних з кучою полів, коли, наприклад, там щось треба зареєструвати, і він заповняє ті поля. Не викликало це у вас обурення? Чому так, ну, 21 століття, скоро ми там на вас полетимо, ну, дай Бог. А ми продовжуємо клікати стовпчики, таблички, вибирати. Давайте поговоримо ось про що. Насправді, як побудований наш мозок? Ми можемо взяти його за зірець, ми говорили тільки що про це, тому що дійсно, ми хочемо створювати машини, які будуть думати як ми, робити як ми, аналізувати як ми, тому ми повинні знати, як воно виглядає. Давайте подивимось ось на цю картинку, яка показує переріз. До речі, хто знає, де зберігається основний кількість нейронів в людському мозку? Хтось досліджував це? Неокортекс, так, що ще там, бачу, так, підсказки для вас. У людини є три мізки. Це мізки там, динозаврів, мізки мамалс, це, ну, совсем, і, виходить, саме останнє, це мавпочка. Насправді, вчені кажуть, що людський мозок займає, скажімо, неокортекс, приблизно площу 1 квадратний метр і має товщину 2 міліметри. Він такий там, знаєте, як пожмакана серветка, отак він такий, от якийсь такий в мозку. Ну, ви бачили фільм, ви знаєте. Хтось бачив? Канібал Лектор, там не знаю. От, відповідно, насправді, згідно сучасного представлення про роботу нейронів, і називаємо це так маленької суб'єктивно нейронної мережі людини, вона виявляє собою пластину, поверхню, розміром 2 мм. Тих 2 мм в перерізі діляться на в середньому 6 слоїв. Це є середнє значення, воно насправді варіюється, ну, людей не дуже, але між людьми, тваринками і так далі. Так. В середньому виражено чітко видно 6 слоїв. Вони є однакові. Вони є однакові по всій площині мозку. Хоча частини нейрокортексу відповідають дійсно за різні моменти, але технічно вони зроблені однаково. Що ще можна сказати? Ми можемо замітити, воно складається насправді дійсно з нейронів, як ми вже сьогодні говорили з вами. Нейрон – це така клітиночка маленька, ну або трошки більша, яка має специфічну будову. Чому ми зараз це розбираємо? Тому що зараз ми трошки попробуємо це прикласти до нашої математичної моделі. Вона має певне ядро, вона має певні дендритні відростки, які ось з боків. Є, скажімо так, там, де їх більше, в середньому в одному квадратному, наскільки я пам'ятаю, кубічному міліметрі, десь близько 100 тисяч нейронів. Це така статистична інформація. Ті клітинки мають відросточки, які з'єднуються з іншими клітинками, але у всіх серців, в даному випадку і людини, і те, що ми розбираємо, є дивний паттерн. Будова нейронів, насправді, є специфічна. Вона складається з певних шарів, які чітко видимі, і насправді вони є однакові. Вони мають різну висоту. І що саме цікаве, у всіх людей вона, ну, вона варіюється, але, скажімо так, геометрично воно лишається однаково. Воно має певні нейрони, які мають певні дендритні відростки значно довші, ніж інші, які пронизують декілька слоїв. От ми їх отут бачимо. Вертикально. Виникає дивна ситуація. Це все нагадує таку певну матрицю з стовпців і з слоїв. Крім того, насправді, це трошки спрощена модель малюнка, насправді воно створено так, що ті слої пронизуються гілочками отих дендритних відростків, тому що насправді вони формують такі як стовбури, які мають приліпляються до нейронів в певному слої, в якихось слоях менше, в якихось слоях більше. Можемо подивитися це ось так. Фактично вони формують такі
матриці, які, коли інформація вхідна приходить сюди, частково вона провалюється на інші рівні, частково вона лишається тут. Хто пам'ятає, що таке називається, коли людина там якась збуджена, що там кажуть, нервова, що це відбувається тоді в її мозку? Ну, коли, добре, я тобі спрошу, коли людина так активно думає і так далі, що робиться з нейронами в її мозку? Що насправді вони передають? Електричний імпульс. Насправді вони передають імпульси, так, насправді, а насправді передає клітина, тобто це не дротик. Тому клітина по-різному реагує. На які імпульси вона може реагувати більше? Тому що, можливо, в цю клітину попадають імпульси від сусідніх нейронів. Цікавий момент. Тобто слой певним чином нейронів формує свого сусіда. Насправді, наш людський мозок працює не просто як класична нейронна мережа, яку ми вивчаємо і знаємо з навчання. Наш мозок працює трошки по-інакшому. Давайте зараз, як приклад, я приведу вам варіант, як повинна би працювати нейронна мережа, яка використовує подобу роботи людського мозку. Для цього, ми вже тільки що з вами розбирали, треба пам'ятати, що нейрони взаємодіють між собою по певних слоях. І наскрізь так само, але згідно певних правил. Практично ми можемо представити, що наша справжня, сучасна, наворочена нейронна мережа повинна виглядати ось-ось приблизно ось так. Тобто має бути якийсь, назвемо це нейрон, назвемо це клітина, ядро, яке взаємодіє з сусідами, оточенням, і взаємодіє певним чином вертикально. Ми всі звикли думати, що сигнали, які приходять в клітину через наші дендритні, вони насправді формують вихід. Тобто хтось, пам'ятаю, коли сказав, що сигнали сумуються там, і нейрон тоді каже, о, клас, супер, я подам сигнал далі. Частково це так, частково не дуже, тому що, можливо, сусідні нейрони, які є біля нього, в цей момент заберуть частинку імпульсу на себе, або навпаки, дадуть йому. Тобто поведінка не є лінійна. Оце ще один нюанс, про який важливо зазначити. Бо в математичній моделі звичайних нейронних мереж ми кажемо чітко, три на вхід, там, тоді, наприклад, вихід такий-то згідно ваги кожного цього. Ми трошки пару секунд ми зможемо це ще розібрати з вами детальніше. Але ключова річ. Сусіди мають значення. Стовпці мають значення. Ми якраз про це і говоримо. Маємо класичний нейрон людини. Маємо класичний нейрон, який ми зазвичай маємо і приймаємо. От він, кожен з тих входів має певну вагу. Ці ваги згідно певних рулів, які сюди натреновані, створюють якийсь певний вихід, і відповідно нейрон активується, не активується, передає інформацію кудись далі. Але в людини не зовсім так. Тому що цей елемент самодостатній, і він десь був би отут створений. Але справді людський мозок працює по-інакшому. Тут трошки складніша модель. Насправді, однозначно, нейрон має входи з дендритів, які там певним чином сумуються, обробляються. Але що насправді ще додаткове має можливість мати нейрон людини? Я не даремно вам розказав про варіант, коли я йшов і асфальт розглядав. Що в цьому моменті було унікально насправді? Де я бачив камінчик, а де я бачив ямку? Там, де відрізнялось, і там, де був певний час. Насправді, мій мозок сприймав ці зображення не відразу хлопок, і все, я побачив картину, дорога, і на ній всі камінчики і ямки. Як я її сприймав, цю дорогу? Я йшов. Тому інформація, о, камінчик, о, ямка, о. Насправді, ми як люди, коли ми говоримо про навчання, коли ми проходимо про будь-яку річ, ми завжди стикаємося з поняттям часу. Тому наші системи, які ми будуємо,
Наші комп'ютери, вони насправді також стикаються з поняттям часу. Програма повинна бачити. Вчора в мене було що? Щось. А сьогодні цього щось нема. Дивно. І це, як Сергій казав, і наблизить нас до розуміння, що ж таке інтелект. Тому насправді ми додаємо ще один паттерн, який ми називаємо час і періодичність в часі. Насправді, для сучасних нейронних мереж це дуже важливий компонент, бо він дозволяє виловити аномалію. Вчора мене не хакали, вчора відповіді сервака були ось такі, а сьогодні не такі. Чому? Людина задається цьому питанню просто. Машина може задати це питання? Може, але за однієї умови, коли побачить цю різницю. Не просто детектує, а процесор зріс 100% аварія. Ні. Чи він зріс сьогодні завдяки тому, чи це звичайний паттерн зростання нагрузки, наприклад, тому що це пішов бекап. Або ще щось. Тому що він іде кожен день в 8 годині вечора. Тому це не аномалія, це нормально. Трошки практичності. Насправді, то, що ми тільки що обговорювали з вами, це досить обширна тема. Однозначно ми проглядаємо її так поверхово. Але бажання наше з Романом було в тому, щоб ви побачили іскорку, що системи можна створювати, вони дійсно будуть ставати розумнішими. Як це зробити, ви вже трошки почули. Берем за взірець людський мозок. Як ви думаєте, є хтось, хто вже це реалізував Enterprise? Є. Будь ласка. Є компанія Numentra. Хтось чув про компанію Numentra? Поздравляю. Welcome to Sancerb. Є компанія Numentra, яка є піонером в галузі розробці штучного інтелекту, от якраз більш-менш правдивого штучного інтелекту. Є компанія Grok, яка поставила, зараз ми трошки подивимось, поставила на потік це, на Enterprise, і вирішила питання фактично всіх опс-команд, які працюють в operational тімах. Є? Ага, не видно, ну ладно, проїхали. Як же це працює? Давайте ми просто попробуємо тепер змачити те, що ми розбирали перед тим, як побудований людський мозок, з тим, як ми це можемо виловлювати в реальності. Для чого ми це детально розбираємо? Тому що пізніше, через пару хвилин, ви побачите, як це працює в реальності. Вже сьогодні тут, на соціальній, у Львові, там, неважно. У вас вдома, ви сьогодні прийдете і ви це зможете робити. Ці були безкоштовні. Дивіться, у нас є певний паттерн даних, який прив'язаний не просто до значень якихось, які ми часто беремо, і які, наприклад, нейрон має аналізувати там, значення процесора, ну воно має там вагу важливу, там 50%, що якщо процесор так, то тоді там спрацює. Абстрагуємося від цього. Ні. Ми маємо певне значення, ми маємо певну дату, коли це сталося. Далі певна наша програмка, вона нормалізує ці дані і приводить їх до певного виду і кидає в певну матрицю. От дивимося, наприклад, у нас є якийсь там процесор, зростає там, неважно як. Матриця має два значення, 893 і 8296. 3 і 6, ну, дуже маленька різниця, от ми тут бачимо, тої спаєчки нема. Відповідно, ніхто нічого не реагує. Матриця аномалії в поведінці тих значень за певні періоди різні не знаходить. Дивимось, що станеться, якщо станеться дійсно аномалія. Тому що виявлення аномалії, ми вже сказали, камінчик насправді це аномалія. От що саме цікаве, я коли це збагнув, ну для мене це було, ну воно настільки близьке і просте, але дійсно мозок, хопа, камінчик. Хопа, камінчик. Насправді ми маємо ті ж певні дані, але 82-83, а тут аж 37849. Певний скачок, який машина не змогла, який не зміг попасти в певний паттерн збуджених сусідніх нейронів, скажімо так, які, можливо, мали поріг значення, там, наприклад, 60%, а тут скокнуло аж до 90%. Відповідно, нейронна мережа, яка насправді не вимагає навчання, чому? Тому що вона постійно читає ці дані, як людський мозок. Вона не має паттерна готового, що я от запрограмую свою нейронну мережу.
Вона постійно старається вивчити і дати відповідь на питання, що відбулося. Вона бачить аномалію, спрацьовує якийсь певний детектор. Цей детектор дозволяє нам прийняти якесь рішення, або відіслати інженеру інформацію, або зробити якісь там проактивну дію, наприклад, там додати автоскейлінг групу ще, наприклад, і підняти ще 2-3 сервера для вашого лад-балансера. Насправді, задача виявити аномалію – це так само задача, яка піддається роботі штучним інтелектом, і вона не вимагає від нас з вами якихось там надзвичайних знань і, або надзвичайних розумінь. Головне – побачити щось унікальне. Дивіться, як це виглядає в загальному. От тут, коли ми ставимо звичайні моделі поведінки моніторинг, хто піднімав, хто працював з моніторинговими системами, хоч колись? Були люди? Ви бачили, там виставляється певний трешколд, який що говорить? Що у випадку, наприклад, перевищення там або що, щось там зробити, алерт прислати, там почту і так далі. Зустрічались таким, так? Дивіться, ми перелімітили процесор. От у нас є типовий паттерн по CPU utilization. Як відреагує звичайна моніторингова система? І звичайна система детектування там чогось? Вона спрацює. Правильно чи ні? Чому спрацює? Бо перевищення трешколд. Вона нічого не знає, просто трешколд хопа спрацювала. Тут так само дійшло до межі, трошки перелімітило спрацювання. Спрацювання більше, довший, триваліший час. Спрацювання. Кожен раз, коли ми перелімічуємо, йде спрацювання. Що в цей момент відбувається з вашим operational team? Ще один інцидент? Та ні, та годі вам. От що вони кажуть. Чому? Тому що не вистачає системи, яка би дійсно відсіяла. Ми називаємо це false positive. Правильно чи ні? Як називається? Хоча насправді це false positive чи ні? Як ви думаєте? Що є критерієм? Як це, ну, чому людина може визначити, що це false positive чи не false? Чим ви керуєтесь? У нас є історія дій. Абсолютно правильно. Насправді наш мозок так і керується. Ага, почекайте, точно, та це ж бота. Або там, а він же постійно в тій годині вибуває. Нормально, це не алерт. Ось тут, насправді, показується справжнє спрацювання, яке система детектанула як аномалію. Тому що вона побачила занижене, завищене значення. Це не типово було в часі, такого ніколи більше не було. Відповідно, вона створила один алерт. Може це допомогти в нашій роботі, в моніторингу, в програмуванні. Тобто воно створює систему, яка краще бачить нюанси. Є Enterprise. Скажіть папа operational team. Насправді ці системи, так, це я називаю вбивці operational team. На жаль, але вони дозволяють бачити те, що бачить людський мозок, і наймати індусів для цієї роботи. Однозначно, вони не можуть вирішити все. Однозначно, вони не можуть створити всі правдиві інциденти. Однозначно, якийсь процент фальсифікатів лишиться. Але він буде в рази менше, тому що система трошки інша. Як же ж це контролювати? Ми побачили, що є такі системи, ми побачили, що є підґрунтя для створення таких систем. Як же це контролювати і як же це побачити в реальності і використати для нас з вами? Роман, будь ласка, попрошу тебе. Дякую. Власне, Іван на мережах, напевно, задає питання, як же ж хлопці то використали? Ну, стільки розказалися, цікаво. Власне, наведем приклад. Одного з типу атак, це, власне, ми атакували WordPress, атакували BrutePress атакою. Хто тут знає, що таке BrutePress атака? Окей, ну майже весь зал підняв руки. Супер. Ну, хто не знає, зараз розуміє. От, власне, щоб ви розуміли, ми не продакшн атакували ні в якому разі, пам'ятаєте. Ми не закликаємо до жодних шкідливих атак, ми на стейджі підняли окремий WordPress. От, і в даному випадку ми замалювали, тобто перехопили запит, який йшов на логування, ось тут, перехопили його, і далі почали масово підставляти різні логіни і паролі. Власне, ви можете використати базу даних 10 тисяч найпопулярніших паролів, перепрошую за брутальність деяких паролів, ну, які люди найпопулярніші собі ставлять, такі вони і є. Власне, ми їх не перебирали.
Очевидно, коли ми почали атаку, тобто ми емулювали 10 тисяч запитів з різними невалідними і, власне, неправильними паролями, ми почали аналізувати атаку за допомогою NetData. NetData досить круто візуалізує цей весь процес. Крім того, ми можемо дивитися, власне, на network інтерфейсі. Ми бачимо таку класну спайку, яка нам показує, опа, щось сталося, щось відбувається, якась велика кількість запитів іде, чому так? От, так само можемо аналізувати круто навантаження процесора, яка аплікація, що відбувається, чому такий лоад. Також паралель ми також відповідно аналізували сплант-логи. Сплант-логи також нам показують історичні якісь дані. Ми подивилися, також ще одна спайка є. Ми аналізуємо, що ж сталося. Але як же ж нам розпізнати, коли в нас є десятки тисяч реквестів, власне, що відбулося взагалі? Де аномалія? Ну, власне, що нам перебирати зараз 10 тисяч запитів, оцю всю інформацію і пробувати зрозуміти? Ну, мабуть, на це піде не один день. От. Для цього діла ми скачали LogSplanку, він в такому вигляді. І вирішили його, цей блок, передати на штучний інтелект, на моменту, те, що зараз Микола розказував. От. І, власне, вирішили подивитися якийсь результат. Щоб ви розуміли, якщо ви спробуєте повторити це, вам потрібно конвертувати ці дані в відповідний формат. Кожна нейронна мережа, кожний штучний інтелект сприймає певний формат інпуту. Для цього в нашому проєкті ми написали спеціальний парсер, який конвертує ці всі дані. В даному випадку це парсер, який конвертує дані з логос планку в інформацію, яка підходить для нашого штучного інтелекту. І після того, коли ми зготували ці всі дані, відповідно ми подивилися, що знайшли якісь аномалії, і, власне, от яке питання ми хотіли отримати для себе, коли, власне, нас зламали, який час це відбулося. І штучний інтелект чудово з цим справився. Ми отримали конкретну годину, час, коли відбувся злом. Насправді, ми не задавали пошук до якоїсь конкретного, власне, відповіді від сервера. Ми не задавали пошук до конкретної IP-шки. Штучний інтелект сам проаналізував всі ці дані, подивився, що була аномалія відповіді в IP-шках, склав всю емпіричну інформацію з логу, яка була, і проаналізував, де відбулася атака. І зразу визначив, де нас зламали. От на цьому етапі брутфорс атака прийшла, і відповідно був підібраний валідний пароль. Це постфактум чи реал-тайм? В даному випадку постфактум. Хороше питання. Та, в реал-тайм. Ми зараз працюємо, щоб зробити це реал-тайм, але все-таки досить багато зусиль забирає на написання коду. Поки що це постфактум. Тобто, справді, ми скачали лог спочатку, відпарсили його, закинули в моменту. Добре, окей, але ж нам потрібно ще знати, хто до нас послухався. Не потрібно. Не потрібно, бо фактично в лозі також є інформація про IP-шки, і, власне, сам штучний інтелект аналізує, які IP-шки для вас були звичні, які незвичні. І, власне, також йде комбінація інформації, яку він аналізує. Тобто IP-шки, які були відповідні до сервера. Я сорі за те, що перебив. Тобто в нас якийсь є whitelist IP-шок, так? Немає. Немає, так? В тому і суть. Ми не задаємо ніякого whitelist-а, ми не задаємо ніяких алгоритмів. Ми передаємо лог на штучний інтелект і кажемо, знайди аномалію. Знайди аномалію. Власне, ми... Що нас може спонукати для того, щоб шукати аномалії? Ми можемо шукати якісь спайки, от як ми перед тим побачили, на NetData. Тобто ми бачили, так, був якийсь сплеск інформації, якісь спайки інформації почалися. Але що відбулося? Коли буде 20 тисяч, 100 тисяч реквестів, поки людина це все проаналізує, ну це не дні пройдуть, це тижні пройдуть. І доки ви зрозумієте, коли, власне, вас хакнули, це вже буде не актуально. А для пошуку аномалій ми в основному задаємо певний період для аналізу. Тому що є деякі аномалії, які нам треба відстежувати, там, скажімо, в межах хвилин, є деякі, які в межах місяця. А тут це можна вказувати? Звичайно. Скажімо, періодичність аналізу. Є деякі,
знову ж таки, чи можна вказати періодичність? Як ми до цього підходили? Ми побачили, власне, візуалізатор допоміг нам знайти спайки. Тобто, і ми вирішили, власне, от вибрали період, ми скачували лог за конкретний період, а далі ми це все згодували відповідно на метрії для аналізу. Тобто ми побачили, що була якась нетипічна інформація, тобто була якась в графіках, почали якісь спайки показуватися. І ми цю всю інформацію, власне, передали вже на штучний інтелект для того, щоб він нам сказав, не для того, щоб ми шукали і аналізували, коли відбулася конкретно вже аномалія, власне, коли нас зламали, наприклад. В даному випадку, прошу. Дуже цікаво, як виглядали вхідні дані, бо можна ж їх трішки по-різному подати, він же ж по-різному буде реагувати. Так, ну, я хотів просто уточнити. Ми говорили перед тим, якраз от відповідь на це питання. Дані ми певним чином стерилізуємо для того, щоб додати ще один нібито як аргумент, який називається час. Відповідно, однозначно... Як воно виглядало? Рома потім подивиться. Ну, насправді... Насправді, ну... Це смішка, так, то, що б ми казали, вигружена зі спланка. Але ми не навчаємо нейронну мережу. Ми не показуємо їй, на що звертати увагу. Бо тут якраз і криється загадка. Чому називається еврістична темпоральна пам'ять? Тому що це їхня технологія, яку вони не називають навіть... Це один з класів нейронних мереж. Вони не називають її навіть нейронною мережею. Чому? Тому що це є певний прошарок самонавчаємих знань, які накопичуються під час обробки даних і дозволяють виявляти невідповідності плюс-мінус. І для цього їм не потрібно нічого давати, крім даних і часу. От основна була фішка через то. Це питання, що я задав по часу. Тобто фактично, коли ми передаємо дані, наприклад, за період місяць. А нас би цікавила періодичність в день і періодичність в тиждень. Тобто, я розумію, що нейронна мережа може підшукати цю періодичність самостійно, але не факт, що вона її коректно підшукає. А нас би цікавило іменно з нашої точки зору періодичності дня, наприклад, і розумію. Тиждень. Ну, підскажу підсказка, насправді в коді нумери є такий момент, що вона прив'язана до людської патерно-поведінки. Тобто дні, тижні, години. І так далі. Відповідно, вона аналізує в онлайні. Насправді є бібліотека на Питоні, готова Production Enterprise, Nubik називається. Ви можете всі її потестувати, попробувати. Ну, ссылки ми там пізніше вам дамо. Вона дозволяє попробувати в реалтаймі, тому що ви насправді вигружали. Ну, нам було так простіше для того, щоб вам показати, щоб ви це могли зробити вдома. Насправді ця Питонівська бібліотека дозволяє вам в реалтаймі аналізувати. Ну, тисячі параметрів одночасно, по всьому скопу, воно не займає пам'яті з точки зору переварювання, от як звичайні системи, які займаються індексуванням. Тому що індекси у вас ростуть, пухнуть і так далі. Тут нема поняття індекса. Тут сама система, проганяючи дані, старається виловити патерн і запам'ятовує якраз рули для виявлення чогось іншого. І оці рули вона сама в собі і пам'ятає. Тому ієрархічна темпоральна пам'ять, а не нейронна мережа нового покоління. Ще дуже таке цікаве питання на мене виникло. Атака була буденна. Тобто штучно в один момент спалах, брутальна атака, і вперед збільшилася там кількість запитів. Знаючи ваш підхід аналізу, можна запропонувати алгоритм брутальної атаки не настільки брутальної, а такої, яка буде підбирати послідкове наростання там запитів, зважаючи на аналіз вашого підходу. Правда? Так, правда. Тому ми тут вибрали тільки один параметр. Але якщо ми візьмемо варіант комплексного аналізу, аналізується все на машині, інтерфейси, процесори, пам'ять, використання аплікації, нетворк, і ви це все розмазуєте в часі. Просто помножте цю систему так раз 10-100, і ви получите насправді те, що дасть відповідь на ваше питання. Аномалія буде знайдена. І що саме цікаве, кількість шуму буде мінімальна при цьому використанні, ніж зазвичай. І що саме цікаве, от це просто от Роман про це сказав, і я просто ще раз наголошу, воно не вимагає зусиль з вашої сторони для того, щоб ви її тренували. Оце для нас було дуже великим проривом, тому що ну не можна натрейняти на все. Що є основним параметром для часу? Ну, скільки часу займає ця обробка логу?
від чого залежить? Від кількості керівних параметрів, які ми перевіряємо, чи від кількості даних, які входять туди. Ну, тобто, якщо брати коротші періоди, наскільки швидко воно може визначати аномалію? Ну, буде час, пізніше ми могли навіть показати вам демостенд, тому що демостенд у нас є. Просто у нас немає часу, щоб ми показали вам це в реальності. Тому ми показуємо цей презентацію. Але буде вільний час або в перерві цілком можливо, щоб піде, і ви побачите в реальності, як це є на реальному прикладі, наприклад, нью-йоркського таксі. Воно аналізується за допомогою технології моменту. Дуже дякую за презентацію, було цікаво. У мене запитання стосовно системи. Вона визначає час, чи ми можемо визначити ще звідки сталося ця атака, або ну, мінімум якоїсь IP-шки, там, та, якогось ресурсу, щоб ми потім могли натрейнити свою систему, яка, наприклад, ну, є якийсь воркер, та, який там збирає ці логи, там трансформує, відправляє, аналізує і вчиться по IP-шці, наприклад. І її там блекліст закидається IP-шку. Ми знаємо, що атака звідти вже не станеться. Так, час є одним, власне, з вхідних параметрів. Також, власне, ми можемо визначити аномалію, коли вона відбулася. А далі, коли ми визначили, коли відбулася аномалія, ми далі вже маємо цю інформацію, лінк на лог конкретно, там, де є вся інформація, IP-шка, все, що нам потрібно. І далі ми можемо одразу додати от блекліст, наприклад, IP-шку, яку ми визначили, яка атакує нас. Тобто система нам вертає фактично час, а ми вже собі цей час бачимо на лог та і вибираємо. Фактично вертає нам час, ми час отримуємо фактично, коли ми лог скачали, але потім ми далі парсаємо цей лог, ми отримуємо на вхід для системи, для нейронної мережі час-параметри. І таких комбінацій час-параметри ми можемо десятки її згодувати. Чим більше ми таких параметрів комбінації згодуємо в системі, тим чіткіший буде аналіз аномалії. Дякую. А можна ще кілька слів про ту систему, яку ви розробляєте? Я думаю, ми покажемо, просто нам показують, що ми вже з часом трошки перебираємо. Я думаю, в нас система є тут на лептопі. Кому буде цікаво, ми зможемо під час перерви показати власний код, показати власне, як ми її використали і які є ще варіанти. І є питання в тому, ви саме, я так розумію, що ви розробляєте систему онлайн-аналізу логів і... Ми взагалі комбіновану систему, не лише це, ми розробляємо і для системи для використання штучного інтелекту, для атак і захисту. Тобто спектр дуже високий. Тут ми лише один з прикладів показали. Я думаю, решта питань, які в нас будуть по використанню, можемо під час перерви показати, бо все-таки ми вже вибрали час. А ще коротке питання, а як ви атак використовуєте? Це коротке питання має дуже довгу відповідь просто. Я думаю, зараз за кавою розкажемо. Добре, тоді дякую всім за увагу.